13 днів під землею вартують шахтарів Лисичанську. Вимагають зарплату за 4 місяці. Мітингують не лише гірники. Містяни щодня перекривають дороги в центрі Лисичанська. Забої шахти імені Капустіна цілодобово перебувають 15 працівників. Обіцяють, що не піднімуться на поверхню, поки не отримують заборговані гроші. Ми почали велику акцію протесту і закликали. Створили оргкомітет по організації всеукраїнського страйку шахтарів і гірників. Ми маємо успіхи на цій ниві і найближчим часом ми перекриємо всі дороги нашої, центральні дороги нашої країни, добиватимемося поваги до шахтарів. Не повинні шахтарі, сотні тисяч наших, десятки тисяч наших шахтарів працювати на молотку і давати стране вугля, витрачаючи своє здоров'я, втрачаючи тут роки свого життя.